вам за те, що виховали справжніх патріотів України. Герої не вмирають. Не вмирають доти, допоки ми пам'ятаємо. ...509 цивільних громадян стали жертвою російської агресії, навмисного вбивства росіянами цивільної людини, які прагнули жити, вижити, прагнули працювати, створювати сім'ї, але росіянин, який прийшов сюди до нас зі зброєю, обірвав їхнє життя. 272 герої спочивають сьогодні на кладовищах нашої громади. 272 тата, брата, сина не повернулися додому до своїх рідних. У цей день ми щиро дякуємо всім. Такі хохотучі, такі щасливі. А які ми були щасливі? Я скільки разів йому говорила, що це війна, і тато йому говорив, і я, що війна – це смерть. Але він був настільки мотивованим і патріотично налаштованим, що він навіть... Ми не знали, коли він пішов в тероборону. Почали надходити фотографії убитих хлопців. Я не могла повірити, що це серед них мій син. Я не хотіла в це вірити. Але, на жаль, так сталося. Він був закатований. Взяли в полон його, закатували. Вибили зуби. Одна куля в бідро, друга в живіт, а третя в око. Прописувалися на дівчину, що мене тягнули на дівчину. Це не повністю. Питання.